Європейський футзал, де Деву-арена зустрічає українців. У Хорватії розпочалась фінальна частина футзального Євро-2012. Серед учасників і збірна України. Підопічні Геннадія Лисенчука у Загребі зустрінуться з командою Словенії. Поєдинок, який відбудеться на 15-тисячній арені Загреб, розпочнеться о 19:30 за київським часом і транслюватиметься у прямому ефірі на телеканалі НТН. У групі Б, де виступають синьо-жовті, лідирують чинні чемпіони Європи футзалісти Іспанії, які на старті змагань з рахунком 4-2 обіграли словенців. Із володарями титулу українці зустрінуться в суботу. Дві найкращі команди з групи здобудуть путівки до чвертьфіналу. Півфінали футзального Євро відбудуться 9 лютого. Фінал і поєдинок за третє місце пройде на два дні пізніше.